Розкажіть, будь ласка, пане Олесю, про те, що відбувається на напрямку Бахмутському. Звичайно, цікавить Часів Яр. Як, до яких тактик вдаються наші вороги сьогодні? На напрямку Часів Яра ворог активно штурмує 24/7. Це відбувається з боку Богданівки, Пищівки, Андріївки, Іванівського. Тобто вони накопичили достатньо сил для того, щоб штурмувати, і вже всі знають, що вони хочуть захопити Часів Яр до 9 травня. Ось з нашого боку робиться все необхідне для того, щоб цього не допустити. Повірте, що все, що може наразі Збройні Сили України в цей час, ми робимо. Пане Олесю, більше рухається їхньої великої важкої техніки, дозволяє їм зараз погода, чи все-таки ставка на піхоту, як і було? Дуже інтенсивний артилерійський вогонь з усіх можливих засобів, каби застосовують активно, тобто авіація і бомбардування, і, звичайно, бронетанкові групи, штурмові групи, вони застосовують теж постійно. Після артподготовки завжди відбувається штурм. Задіють десятки одиниць техніки, доходило до 30 за одну атаку. Тобто, ну, дійсно хочуть досягти своєї мети, але наразі успіхів територіальних не мають. Що стосується безпілотних літальних апаратів, зокрема у них, чи вдосталь у них такого добра? Дронів дуже багато, і з нашого боку, і з їхнього. Співвідношення десь 1:2, то їх 2 рази більше. Ми робимо акцент на якість використання дронів, на технічне оснащення. Дрони дуже швидко втрачають свою актуальність, техніка не стоїть на місці. Софти пишуться нові девайси використовуємо, ну, там запчастини отримуємо. Ось у нас прямо інженерні центри працюють, R&D-центри, Research and Development, для того, щоб наші дрони були більш ефективні. Тільки так ми можемо перегравати ворога на полі бою технічно. Ось, але дронів дуже багато. Ефір забитий наглухо і нашими дронами, їхніми. Тобто, і, звичайно, реп-системи, які працюють по захисту техніки нашої від їхніх дронів. І завдяки репам ми можемо враховувати, звідки вони летять, що саме, куди. То тут війна технологій, справжня війна технологій. От фільм «Термінатор». Всі бачили, зараз от кожного дня воно все ближче і ближче стає схожим на те, що про що знімали фільми раніше. Пане Олесю, ви знаєте, військові із вашого відтинку також доєднуються до ефіру і кажуть, що ну у нас теж направду є дронів, рук не вистачає, що подекуди потрібні навіть оператори дронів. У вас теж є така історія в вашому батальйоні? Дивіться, ви бачите, скільки зараз реклами в країні, да? Третя штурмова, Хілес, 93-я бригада, Холодний Яр. Іде конкуренція дійсно за найкращих людей, які можуть посилити наші підрозділи. І саме треба шукаємо розумних. Зараз не виграє той, у кого там більше сили, більше кількості. Зараз виграє той, хто дійсно може правильно керувати технікою. І щоб ви розуміли, сьогодні навіть до нас приєдналися 2 актори українські. Вони завтра відправляються на загальну військову чепку. Да, вони дуже молоді, круті. Один з них знімався в фільмі «Кіборги». Не буду казати, хто потім учебку пройде, розкаже. Але вони ставлять на паузу свою акторську діяльність і дійсно будуть воювати як пілоти БПЛА. Вони пройшли вже базу якусь підготовки, вони бачать, що в них виходить. Ми це бачимо, тому що ми завжди перевіряємо, хто до нас хоче йти. І от зараз ми нову групу сформували, вона вирушає на навчання, потім до нас. То якщо ви саме той, хто дійсно може працювати з технікою, зателефонуйте нам через соцмережі і ми вас супроводимо через учебку саме до нас. І ми зараз, у нас такий новий меседж для всіх, що у нашому підрозділі і в таких підрозділах, як наші, ви зможете опанувати професії майбутнього. Тому що після війни всі ці професії будуть просто наростувати в всьому світі. Люди, які перемагають таку велику потужну армію, як російська армія окупантів, вони потім будуть дуже конкурентоздатні в цьому світі, в галузі безпеки. Пане Олесю, ну але йдуть люди. Ну, є попит? Йдуть люди, але нам треба більше, тому що у нас немає часу там по 5-6 людей там в тиждень захочувати. Нам треба більше людей. Тому просто дуже багато розумних людей, вони чомусь сидять і думають, що ну я зараз ще трошки пересуджу. Я відчув думку, знаєте, я друга свого знайшов, кажу, давай до нас. Ну, зараз я в кінці літа. Тобто він хоче ще відпочити, десь там поїздити, у нього там є там якісь там волонтерська історія міжнародна, там видати він за кордон, мабуть, хоче. Я кажу, слухай, ну давайте якось треба відкласти всі справи і дійсно ну, напружитись і перемогти, тому що ми не можемо. Ну, ми з першого дня на війні, нам треба посилення. Але посилення не кількістю, а якістю. Війна не почекає. Ось.
Війна не чекає, да. І окупанти, вони розуміють, що зараз у нас є проблеми там з поставками озброєнь, поки там наші партнери міжнародні там щось там жують. Ось, і вони активно штурмують, щоб якомога більше території захопити. А відбивати території потім набагато складніше. Тому вони це розуміють, поки у нас немає цього паритету, вони жмуть по всій лінії фронту. Не тільки, що у нас це відбувається. Дякую вам величезне. Наші українці там ще думають. Будемо сподіватися, що у нас пришвидшаться, звісно, ці процеси якісно, в тому числі. Дякую вам величезно. Олесь Маляревич, сержант батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка був з нами на зв'язку. Дякуємо величезно. Дякую.